Хочу зазначити, що державу українці захищають та за покликом серця, а не за примусом, як рашисти. Тож на фронті навіть відомі спортсмени. Легендарний хокеїст Київського Сокола та збірної України Олександр Матвійчук захищає нашу країну від рашистів на передовій. І фото оприлюднив телеграм-канал клубу. На шевроні спортсмена рідна емблема столичного Сокола. До війни Матвійчук тренував юних хокеїстів, а після нападу рашистів приєднався до тероборони, згодом вирушив на фронт. Олександр Матвійчук – п'ятиразовий чемпіон України. Згодом виступав за кілька російських клубів, у тому числі армійців з Москви. А тепер волею долі боронить від них рідну землю.